6 метрів і 30 сантиметрів. З таким результатом учасниця 31-х літніх Олімпійських ігор Марина Бех перемогла на різдвяних стартах у столиці. І хоча атлетка випередила найближчу суперницю на 7 показників, результатом залишилася незадоволена. Таким результатом, як 6-30, я, скажімо так, вже абсолютно незадоволена, тому що це не той результат, на який ми спроможні, який ми можемо показувати. Можемо значно далі, і я засмучена саме тим, що я знаю можливості, які є, на які я спроможна, і просто засмучує те, що ми їх не проявили. У стрибках в приміщенні рекорд Марини Бех становить 6 метрів 51 сантиметр. Повторити і перестрибнути його спортсменка планує в 2017-му. Для цього по кілька годин на день відпрацьовує техніку стрибків. Ми працюємо над технікою виконання стрибків, виправляємо помилки по ходу виконання цих вправ. Багато зараз, в принципі, і швидкісно-силової роботи. Зараз саме той період, коли йде набір форми, коли під змагання безпосередньо йде підготовка, і все це робиться для того, щоб на пік форми прийти саме до головного старту зимового сезону. Головний старт зимового сезону – чемпіонат Європи з легкої атлетики в приміщенні – відбудеться в Сербії. 12 січня для хмельницької стрибунки розпочнуться навчально-тренувальні збори в Києві, після чого вона планує позмагатися за медаль командного чемпіонату України з легкої атлетики в Запоріжжі. Ярослава Антошевська, Сергій Захаров для інформаційного випуску.